Як завжди у цій порі Южницькі новини, сьогодні мої колеги пропонують до вашої уваги таку підбірку матеріалів. Южницькі рятувальники отримали нове обмундирування та техніку. Муніципальна варта активно взялася за благоустрій у місті. Юні баскетболісти приймали одеситів в межах Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Южненські рятувальники отримали комплекти нового обмундирування та техніку. На спецодяг з міського бюджету виділено 290 тисяч гривень. Пожежним придбали костюми, шоломи, чоботи та засоби для гасіння. Нові приладдя захисту замінять старі зношені комплекти. Також значного оновлення зазнав і автопарк 39-ї пожежно-рятувальної частини. У рятувальників з'явився новий спецавтомобіль, придбаний за кошти вже державного бюджету. Домова стілечка, температура видержує до 800 градусів. Вогнетривкі костюми, чоботи та каски за стандартами ISO. Особовий склад 39-ї державної пожежно-рятувальної частини отримали комплекти зразкового захисного одягу за підтримки Южницької міської ради. Разом зі спецодягом до пожежної частини було передано і комплекти рукавів для пожежогасіння. Необхідність та доречність такого придбання рятувальники демонструють у порівнянні з тією формою, у якій доводилось працювати в екстремальних умовах. Це дійсно на озброєння підрозділу, тому що це бойовий одяг та спорядження, яке використовується під час ліквідації надзвичайних ситуацій, гасіння пожеж, ліквідації дорожньо-транспортних пригод. Раніше в нас було, але те, що було на озброєнні, було низької качества, і плюс термін використання даного захисного одягу вже був вичерпаний дуже давно. Тому ми працювали в тому, що в нас є, підтримали його в належних умовах, підшивали, плутали там, як могли тільки. Але свій захисний свою захисну функцію воно належним чином не виконувало. Тобі ж все наше захист життя і здоров'я в наших руках було. Увесь комплект обійшовся міському бюджету в 290 тисяч гривень. Минулого року міська рада виділила 245 тисяч гривень на жаростійкі костюми, системи радіозв'язку та інші спецзасоби. Сьогодні це приладдя вже активно використовується в роботі. В минулому році купили один комплект протипожежної, також саме сучасний. Сьогодні ми купили ще один комплект вже трошки іншого напрямку. Ну, як вони, як фахівці, на цьому розуміються більше, що вони до 100 градусів видержує температури. І це дуже-дуже важливо, що люди можуть працювати сьогодні, і безпека навіть цих пожежників це також дуже-дуже важливо. І по нашому ходатайству ми просили, і нам сьогодні з Києва виділили техніку, машину виділили, яка коштує близько 5 мільйонів гривень. Разом з новим комплектом захисного одягу рятувальники презентують новопридбаний пожежний автомобіль МАЗ. Фахівці говорять, що машина універсальна і готова до роботи на пожежах, ДТП та в умовах будь-яких надзвичайних ситуацій. 5 мільйонів гривень на придбання машини були виділені з держбюджету. 39-ї державної пожежної рятувальної частини надійшов новий МАЗ, пожежно-рятувальний автомобіль, функція якого це гасіння пожеж, ліквідація надзвичайних ситуацій і ліквідація дорожньо-транспортних пригод. Тобі ж машина універсальна, як призначена як і для гасіння пожеж, так і може виконувати іншого роду роботи. Об'єм води в два рази більше, ніж був раніше в нас на автомобілях, коли в нас було 2,5 тонни води, 2500 літрів, там 2800 максимум, то тут уже 4 тисячі літрів води тільки. Плюс мається все аварійно-рятувальне обладнання, це і бензопили, бензогенератори, і просто генератори живлення, і мотопомпи. Ну, тобі ж все необхідне, що потрібно для роботи пожежних рятувальників, тут все є. Тобі ж універсальний автомобіль, який застосовується в будь-яких умовах і в будь-яку пору року. З приводу комплектації автомобіля рятувальники жартують, що кількість вентилів, важелів та кнопок на цій машині можна порівняти з підводним човном. Тож поки що машина не введена в роботу та проходить процедуру реєстрації. В цей час серед рятувальників тривають навчання. Муніципальна варта активно взялася за благоустрій міста. З початку року інспектори служби здійснили вже декілька рейдів.
В одному з таких взяла участь і наша знімальна група. 10 січня муніципальні вартові проінспектували прибудинкові території, звернули увагу на благоустрій прилеглих територій до точок фізичних осіб-підприємців та виявляли наявність рекламних засобів у невстановлених місцях. Далі Альона Ковальова. Чистота та порядок мають бути наведені в Южненських дворах. За цим слідкують інспектори муніципальної варти. 10 січня муніципальна варта здійснила черговий рейд містом з метою виявлення порушень благоустрою. В поле зору інспекторів потрапили неприбрані газони та чагарники прибудинкових територій. Одразу ж на місці інспектори з благоустрою намагались повпливати на голів ОСББ. Та от з будинком на будівельників 7 ситуація виявилась неоднозначною. ОСББ не має в розпорядженні документів на управління територією. Натомість будинок обслуговує управління ГЖК. Нас тут ніяк. Нас тут непонятно. Перший етаж, виходить, якийсь управлінський, виходить, персонал йде. Наше здання вище. Тобто передача дому має бути вся повністю. Від підвалу до 9-го етажа. Те саме, щоб знати, яка наша територія, откуда починається. Чи за потенісні корти, так само це все нам теж нічого ніхто не дає крім документів, нічого не об'ясняє. ЖК обслуговує, так само мережі писали на Одесу по електричеству, так само, щоб розібратися. Вони не знають, бо немає сіті і немає документів ніяких. Найчастіші порушення в списку інспекторів – це реклама в заборонених місцях, відсутність урн біля закладів фізичних підприємців та знаків про заборону куріння в тих же самих підприємців. Начальниця муніципальної варти говорить, що поки що порушники отримують попередження. Мы поставили себе задачу с 23 декабря по сегодняшний день, вот 10 рабочих дней, мы занимаемся обходом территории всего города. Сейчас мы находимся в первом микрорайоне, это последний район, который мы обходим. Мы обошли абсолютно все дворы. В чате председателя СМД мы выкладываем информацию, замечания по каждому дому. Все представители СМД реагируют адекватно, принимают меры, и с каждым новым микрорайоном мы смотрим, что территория становится все чище и чище. По ходу обхода мы обращаем внимание на предпринимателей, заходим к ним, у них должны быть установлены урны, должны быть таблички о запрете курения, о месте курения. Те предприниматели, у которых этого нету, мы выписываем предписание. Опять же, дается срок для устранения этого нарушения, и все нормально, адекватно все реагируют. Наступного тижня інспектори варти знову здійснять рейд за адресами, де були виявлені порушення. Якщо їх не буде усунено, інспектори планують складати приписи. 9 січня у Южному стартували спортивні протистояння в межах четвертого туру Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Юнаки 2007 року народження мають провести всього 11 матчів. Зокрема, вихованці Южненської дитячо-юнацької спортивної школи «Хімік» вже зустрілися з командами з Одеси та Кропивницького. І з яким результатом завершились ігри, знає Галина Сологуб. 9 січня команда ЮДЮСШ «Хімік 07» провела першу гру у рамках четвертого туру Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Суперниками южненців стали баскетболісти з ЮСШОР імені Литвака, місто Одеса. Южненські гравці створювали багато гострих моментів, але суперники виявилися більш влучними. Хороша була гра, не з нашої сторони, скажімо так. Счетом і грою я сьогодні, скажімо так, дуже задоволений. Конечно, играем все от того, как зависит и играет соперник, но команда играет уже с прошлого чемпионата, но не были вторые на Украине, мы играли во втором дивизионе, и класс сегодня сказался. Лучший подбор игроков, ребята больше тренируются, но есть, у нас есть прекрасные дети, им, конечно, нужно время, чтобы сыграться, больше тренироваться, работать над собой, поэтому... Поэтому есть как есть, будем работать дальше. То, что сегодня мы много не забили штрафных, соперник ушел в отрыв, уже потом догонять было мадраж какой-то, они все сегодня собрались, скажем так. Ну, была возможность для других, если один игрок выбивает, значит, у кого-то появляется хорошая возможность себя зарекомендовать. Сегодня, к сожалению, у нас в команде не было лидера, не было игрока, которого бы... Потащил команду, потянул за собой, показал пример. Сегодня этого не было.
Ну, так будемо працювати, старатися. Сьогодні хороша команда була, я поздравляю суперників. А ми будемо трудитися. Самі ж гравці визнали свої помилки, а їх юні вболівальники з розумінням поставилися до складної гри. Зустріч закінчилась на користь одеситів. Ми поки що проігрували, ну, гра дуже, ну, складна. Ну, наші проігрують по росту, ну, взагалі, вони просто забувають якісь комбінації. Ми погано зіграли в защиті, не виконали установку тренера. Соперники сильніше? Ні, нічого нам не відрізняється, просто установку не виконали. Друга зустріч з командою з Кропивницького також не принесла перемоги южницям. Рахунок 25-53 на користь гостей. У рамках туру южницька команда проведе ще два матчі. Це все на сьогодні. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі Южницького телебачення.